Привіт, Україну! Сьогодні впорядковуємо трошки на складі всі ці справи. В даному випадку працюємо з соєю. Навіяли вже на посівмата наступний рік, скільки потрібно. І зараз нам її треба звідсіля прибрати. Щоб компактно, красивенько скласти її, нам прийшлось трошки модернізувати наш навантажувач Deliv Strong 1800. Він у нас вже не перший рік, але прийшлось ковшик трошки допрацювати. Я думаю, бачите, звідсіля по центру видно там вікно в Європу, але воно закрите зараз і більш детальніше розповім. Так, значить, що ми зробили? В цьому місці, в ковшу, так, ковш у нас кубовий, двохметровий шириною, в цьому місці, на цьому ромбовому нахилу, так би мовити, при повному підйомі і завертанні ковша майже паралельно ґрунту, коротше кажучи, дивиться оце дно рівно. Ну, я покажу далі. Що ми зробили? Випиляли вікно 25 на 25, по-моєму, сантиметрів. Потім квадратна профільна труба, зварилася така рамка по контуру цього вікна. Для того, щоб зменшити трошки вікно, у нас зараз воно виходить десь... Ну, 23 на 24 вийшло, ну, щоб же ж нормальну заслонку можна було зробити, щоб зерно не висипалося. Квадратненьке більш-менш воно зроблено. Зроблено полоси зроблені, полози такі, щоб заслонка не випадала. Сама ж кришка, це і є оцей елемент вирізаний з ковша. Товщина, ну, десь, скільки, четвірка, наверное, може, даже, ну, п'ятерка, ні, не наче як четвірка метал. Ну, нормально, коротше кажучи. До нього приварили таку ручку імпровізовану, штопорний болт, це для того, щоб не випадала, ну, не відкривалася вона самовільно, якщо надумає. І ось так вона, як гільйотинка, вона і працює. Тут трошки зараз сої вже набилося, але, тим не менш, в принципі, якщо різким рухом вона ось так раз і закрилась. Ось оцей штопорний болт, він закручується, коли потрібно, і вона не випаде, якщо вам, ну, якщо висипаємо просто як звичайним ковшом, а не через оцю хімію. Штука нормальна. Так, не рекомендую вам робити це вдома, бо це небезпечно. Зараз ви це побачите, там трошки ж якби стоїш майже під навантажувачем, це, звісно, небезпечно. Ну, можете тягати руками, в принципі. Thank you.
залишилося замести трошки, заметем, приберемо, бо зараз пилючка і за добривами треба їхати. Отак вийшло. Ще й, в принципі, розрахували об'єм нормально, ну, по площі. Ну, так, якщо серйозно, дійсно, такий спосіб якби достатньо небезпечний, але якщо стояти осторонь, ковша, там все, то це нормальний працюючий спосіб. Так що, якщо обережно, з Божою поміччю, все буде нормально. Я думаю, принцип зрозумілий, нічого складного немає. Ми десь у когось, я навіть, по-моєму, десь і відео бачив на Ютубі. Когось. Не пам'ятаю, який навантажувач, не суть важлива, чи деліф, чи не деліф, але принцип такий самий. Але він працює, ну, реально, що ти руками, а тут будеш відрами його набирати, чи що. Це ж не серйозно. Так що так. Дякую за перегляд. Модернізація вдалася. До побачення.